ви дивитесь новини. У студії з вами працюю я, ведуча Соломія Струс. Представники пожежно-рятувальної служби, Нацполіції та туристично-інформаційного центру Тернополя провели перевірку у торгових точках зимового містечка міста. Вони перевіряли, чи дотримуються підприємці вимог пожежної безпеки. Зокрема, перевіряли, чи не продають підприємці піротехнічних засобів, чи не використовують у кіосках газового обладнання, чи не перенавантажують електропроводку, чи мають справжні вогнегасники. Рятувальники зафіксували, що майже у 40 кіосках із 64 немає вогнегасників, каже провідний інспектор. Директор міського відділу пожежно-рятувальної служби Максим Барановський. За його словами, у деяких кіосках виявили перенавантаження електропроводки. Дані тимчасові споруди для торгівлі ми бачимо подовжувач на три виходи електричний, тобто який є перенавантажений, і до нього ще ми бачимо проходить тройник, тобто ще з підключеним якимось джерелом живлення, я так розумію, це світло. Згідно правил пожежної безпеки, проводка вона має влаштовуватись в металорукавах. Тобто самий електрокабель пропускається через металорукав, він кріпиться по конструкціях стелі, стіни. Тобто ми бачимо, що тут металорукав відсутній. Відповідно, через такий тип підключення є сильне навантаження на електромережу, що в свою чергу може призвести до подальшого поширення вогню на дерев'яній конструкції. Використання газових котлів у торгових точках не зафіксували, розповідає Максим Барановський. Продажу піротехнічних засобів не виявили, каже працівник Нацполіції області Володимир Пацур. Більше дивіться о 19-й годині. Суд у справі за позовом Юлії Мамчак про визнання незаконної забудови у парку Національного відродження перенесли на 10 годину 18 січня. З 4 відповідачів на чергове слухання до Тернопільського окружного адміністративного суду сьогодні прийшли лише представник Тернопільської міськради Наталія Ганкевич. Два представники сторони відповідача Тернопільської міської ради відділу державного архітектурно-будівельного контролю, управління містобудування, архітектури і кадастру та третя сторона Тернопільбудінвест-замовник на чергове розгляд справи не з'явилися. Подробиці у сюжеті. Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Представник міської ради з'явився. Інші особи не з'явилися. Належним чином повідомлялися про час і місце розгляду справи. Крім того, суд повідомляв третю особу у справі Тернопільбудінвест-замовник про необхідність надання для експертного дослідження оригінал землеустрою, який позивач хоче передати на експертизу. Так? Не надав і не з'явилося. Суд буде витребовувати оригінал землеустрою в встановленому законом порядку. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголошує рішення. З метою витребування оригіналу землеустрою суд відкладає розгляд справи на 18 січня на 10 годину. Суд засідання гостя закритим. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муш прокоментував ситуацію. Сьогодні не з'явилися представники певних сторін відповідачів, але в принципі це не перешкоджало розгляду справи. Однак суд витребовував від Тернопільбудінвест-замовника, третьої особи у даній справі, документальні матеріали, які необхідні для проведення експертиз. Тернопільбудінвест-замовник не надав цих документальних матеріалів, тому суд повторно надав доручення про витребування цих документальних матеріалів. Якщо повторно ці документальні матеріали не будуть надані, суд буде вживати певних заходів у зв'язку з зловживанням процесуальними правами. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, розповів один із організаторів Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займалася організацією акцій протесту. Головою групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу у парку Національного відродження. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. У новорічній
новорічну ніч і на різдвяні свята поліцейські області працюватимуть у посиленому режимі, каже начальник відділу охорони громадського порядку Нацполіції області Богдан Катрун. За його словами, 31 грудня на Тернопільщині відбудеться 28 масових заходів, у яких візьмуть участь майже 40 тисяч осіб. Ніж 31 на 1 в 26 населених пунктах області відбудеться 28 масових заходів. В загальному передбачаємо, що участь в даних заходах візьме близько 40 тисяч громадян. Напередодні різдвяних свят працівниками Національної поліції разом з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій заплановано проведення обстежень культових споруд на предмет виявлення вибухових предметів та дотримання протипожежного стану. На саме Різдво працівники поліції будуть забезпечувати правопорядок в місцях проведення богослужінь. Хотів би звернутися до громадян, якщо залишаєте свої помешкання на тривалий час, звертайтеся до своїх сусідів, родичів, аби вони наглядали за вашими квартирами, домівками. Громадський транспорт Тернополя у ніч з 31 грудня на 1 січня курсуватиме до ранку. Про це повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Зокрема, на маршрутах номер 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 25 та 27 з 23 години їздитимуть по одному автобусу. Також курсуватимуть два тролейбуси – номер 5 та 11. Листоношам Почаївського відділення «Укрпошти», що в Кременецькому районі, які звільнилися 17 грудня, запропонували поновитися на роботі. За словами листоноші Любові Сімори, їй телефонували з пропозицією працювати на попередньому робочому місці за умовами триденного робочого тижня. Вона на це погодилась. Ще одна листоноша Оксана Гнатишин каже, що їй запропонували поновитися на роботі 3 дні тому, коли вона прийшла, щоб забрати трудову книжку. Але вона не згодилась, бо її не влаштовували умови праці. Ми звернулися за коментарем до директора Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любові Гринчишин, щоб дізнатися, чи всім листоношам, які звільнились, пропонували поновитися на робочому місці. Спілкуватись із нашими журналістами жінка відмовилась, пояснюючи, що у неї селекторна нарада. Прокоментувати пообіцяла після Нового року. Зазначу, 17 грудня в Почаївському відділенні «Укрпошти», що в Кременецькому районі, звільнилися 5 листонош. Про це повідомила одна із них – Ольга Кобилянська. Розповіла, причина звільнення у тому, що листоношам скоротили робочий тиждень із 4 днів до 3. Я звільнилася, тому що на уступки нам не пішли. Той день нас все-таки забрали і не вернули. І через те я звільнилася. Тому що треба ходити і в вихідні, бо не встигаю за той день. І так. Зазначу, 3 грудня усі листоноші Почаївського відділення писали заяви на звільнення. 10 грудня ми поспілкувалися із поштарями. Це відділення «Укрпошти» у місті Почаїв. Тут працює 9 листонош. Вони обслуговують майже 3 тисячі дворів. Зараз сортують кореспонденцію і чекають на листи. Ольга Кобилянська працює листоношою 6 років. Пояснює, чому написала заяву на звільнення. Раніше ми працювали 4-денний робочий тиждень. В когось 8, в мене 8 годин, дівчат є по 7 годин, по 6 годин. Ну, то значить вже, що в нас по-любому мінімальної зарплати не буде, тому що немає виходу днів і немає годинів. Тепер нам забрали, скоротили, трьохразово зробили доставку. Тобто забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер в нас ще зменшиться. І от ми просто не хочемо за ту зарплату працювати. У мене є 18,5 кілометрів протяжність дільниці. Ну, я взяла 18 годин. В 2 годині я вийшла з пошти звідси, значить, в мене лишилось ще 5 годин робочого часу. І от, щоб я встигла обійти все, весь участок, мені треба за 16 хвилин проходити кілометр, 10 дворів розложити газети і виплатити 2 виплати. При тому, що ще й слизько в п'ятницю було. Ну, просто то реально, я не знаю, чи то реально. Листоноша Тетяна Марищук розповідає, за 3 дні виконати роботу не встигає. На вихідні теж працює. Мені сказали, що я працюю 6 годин, в мене має бути. Я працюю ненормово. Я працюю вихідні, я працюю, поки не рознесу пенсію, бо я не можу додому забирати чужих грошей. Я працюю в... Я живу, вірніше, в селі Лосятин. Мені треба кожен день добиратися. Нам сказали, прийшли, сказали, щоб більша зарплата була, нам треба більше заробити, бо пошта має на себе сама заробляти. Це, відповідно, треба носити більше товару, а руки не витримують. Жінки показують одяг і взуття, які їм видали для роботи. Не слизькі, вони
Нога потіє, нога париться. Дуже потіє, бо то всередині все. Та пенка, лука. А то і грибок, і все буде, і всі комплекс. І ноги холодно, приходиш додому, скидаєш носки мокрі. Такі куртки можна ходити. 20 разів морозу вдягни куртку, ні підкладки, нічого. Це всі новини на цю пору. Більше я розповім о 19-й годині. Не пропустіть.